День незалежності від євробляхерів співпаде з Днем незалежності України. Саме 24 серпня добігає кінця термін так званої амністії для автомобілів на євро-номерах. Штрафи, які будуть після цього, інакше як космічними, не назвеш. Власники автівок, які перевищили транзитний термін більше, ніж на 30 діб, змушені будуть заплатити 170 тисяч гривень. Або ж даний транспортний засіб може бути конфіскований за рішенням суду. За незаконне перебування на євро-номерах у строк від 2 до 30 днів штраф коливатиметься від 850 гривень до 85 тисяч. Як бачимо, з кожним днем ростиме, як на дріжджах. Юристи пророкують багато судових позовів. Люди будуть звертатися і будуть оскаржувати їх у суді. І вже будемо дивитись судову практику з цього питання. І якщо буде оскарження, то, напевно, доплоть до Верховного суду України. Пересічні ж водії введенню антиєвроавтозаконів не дуже раді. Кажуть, що це був удар саме по простому люду. Зараз ж номера поміняли на українські, тому незаметно. Раніше було їх дуже багато. Їздити на тих, вибачте за слово, коритах, то краще вже взяти ту євробляху, яка буде коштувати по ціні так само, як те корито, в нас там ті «Жигулі». Євробляхи, звісно ж, якщо це в розумному пределі, то це доволі неплохий варіант приобретення для, скажімо, простого слою населення України. Утім, як експерти, так і прості водії пророкують, що 24 серпня санкції не вступлять в дію. Мовляв, не посміють, знову продовжать амністію. Тільки треба, що їм продати хлопцям. Знаєте, ну, не у кожного гроші є же заплатити, розумієте? Это, ну, зачем так сразу, щоб, допустим, два місяці там, или там три, это сам. Это ж не кожний день соберет, розумієте? На сьогодні ж поліція вже готується ловити порушників. Робитимуть це спільно з митниками і штрафи виписуватимуть на тих, хто ввіз авто. До речі, одним штрафом не обійдеться. Повторний у разі подальшого невиконання закону може наздогнати вас уже того ж дня.